У Надвірнянській райдержадміністрації відбулась нарада щодо підвищення ефективності функціонування дорожнього господарства, забезпечення вирішення невідкладних питань, пов'язаних із ремонтом автомобільних доріг. Про функціонування дорожнього господарства, забезпечення вирішення невідкладних питань, пов'язаних із ремонтом автомобільних доріг у Надвірнянському районі, йшлося на нараді у голови райдержадміністрації Юрія Касіянчука. За участю заступника голови райдержадміністрації Степана Іроденка, Надвірнянського міського голови Зіновія Андрійовича, представників Надвірнянської районної та Посіснянської сільської ради, керівників управлінь та відомств району. Основними питаннями, які були розглянуті на нараді, стали скарги людей, що проживають в місті Надвірна та в селі Пасічна у зв'язку з непридатністю дорожнього покриття. Міський голова Зіновій Андрійович зазначив, що питання ремонту дороги по вулиці Федьковича буде вирішено найближчим часом. З субвенції районного бюджету 582 тисячі виготовляється проектно-кошторисна документація для капітального ремонту і будівництва нового полотна. Вартість, експертно-кошторисна вартість цієї дороги буде складати 1 340 000. Квадратні метри цієї дороги говорять самі за себе, більше 4 000 квадратних метрів. Якщо в загальному взяти метр квадратний 300-350 гривень по ціні 2013 року, це більше 1 300 000. Ми плануємо за 582 тисячі зробити 40% якісного капітального дорожнього полотна для того, щоб ми в слідуючому році за кошти транспортного збору чи за кошти субвенції могли довершити капітальний ремонт цієї вулиці Федькович. На нараді йшлося і про стан об'їзної дороги в районі Пнівського замку. Заступник голови Надвірнянської районної ради Іван Степник запевнив присутніх, що районна рада готова долучитись до вирішення цього питання. Давайте пропозиції бюджету будемо розглядати, перевиконання. Даєте пропозиції, розглядаємо комісії, підтримаємо всі ваші пропозиції. Особливо гострим виявилось питання по ремонту дороги в селі Пасічна, яку почали ремонтувати, але роботи на даний час припинилися. Заступник голови РДА Степан Іроденко зачитав звернення мешканців села. Просимо зробити на нашій території центральну автодорогу Надвірна-Бистриця, так як вона в жахливому стані. В противному випадку ми змушені будемо перекрити дорогу на початку села. На участку поля дорога буде перекрита 05.08.13 року. Депутати та громада села, всього 450 підписів. Багато зауважень було зроблено на адресу керівництва райавтодору про виконання ними робіт. Голова Надвірнянської РДА Юрій Касіянчук погодився із зауваженнями мешканців села Пасічна. Ваші зауваження всі, я їх підтримую руками і ногами, тому що я проїхав неодноразово спеціально туди аж в кінець, аж до Бистриць. Голова РДА акцентував свою увагу на необхідності вжиття заходів щодо прискорення виконання ремонту доріг та закликав усіх до знайдення компромісу. І ми сьогодні доказуємо черговий раз, хто хоче щось зробити, хто хоче досягнути результату, той шукає методи і засоби. А хто не хоче досягнути результату, той шукає причини і постійно виправдовується. Неправильний, це хибний підхід, це хибний шлях. Результату не буде ніколи. Ми повинні все зробити для того, щоб людям було комфортно.